прощання із захисниками. У Сумах провели в останню путь Андрія Похилька та Сергія Шевченка. Тарифи на тепло. Сумські підприємці виступили проти завищених цін на опалення від котельні північного промвузла. Підвішена книга. Як у обласній бібліотеці вирішили популяризувати читання. Протягом 6 лютого на Сумщині зафіксували 55 вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, російські військові обстріляли 3 прикордонні громади Сумщини. 38 автоматних та кулеметних черг зафіксували на території Сердинобудської громади. З мінометів військові РФ обстріляли Краснопільську громаду. Зафіксували 11 вибухів. Ще 6 разів зі ствольної артилерії сили РФ вдарили по Глухівській громаді. В усіх випадках – без загиблих людей та руйнувань. Ніч, за інформацією обласної військової адміністрації, минула без обстрілів. У Сумах попрощалися з оборонцями Андрієм Похильком та Сергієм Шевченком, що загинули в Донецькій області, захищаючи батьківщину. Відспівали бійців у храмі Георгія Переможця на вулиці ЗСУ в Сумах. Командир відділення стрілецького взводу стрілецької роти Андрій Похилько, якому торік у грудні виповнилося 44 роки, загинув 6 грудня внаслідок осколкового поранення. Андрій Похилько – це син моєго покійного друга Похилька Василя Васильовича, з яким ми довго дружили, але, на жаль, рано вийшов із життя. І Андрій Похилько проживав з мамою, вдвоєм вони залишилися. А сьогодні я знаю таку трагічну вість. Раз чоловік зробив такий вибір, що пішов захищати нашу батьківщину, наш настоящий чоловік, відповідальна людина. Мали спорт в одному залі, ми панкратіоном. Дуже добра людина була, поважна, храбрий, щирий. Ну, ви ж бачите по фото його очі, це там сказано. На жаль, втрачаємо найкращих чоловіків. Сергій Шевченко був головним сержантом мотопіхотного взводу мотопіхотної роти. 48-річний боєць загинув 6 червня минулого року і півроку вважався зниклим безвісти. Сержант Шевченко загинув 6 червня 2022 року під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини, але в зв'язку з тим, що його не можна було пізнати, якби так, співпадання пройшло по ДНК батьків. Сергій тричі переукладав контракт зі Збройними силами, розповідає батько загиблого. Чекали дуже довго, чекали з літа прошлого року, чекали, вже всі сльози кончились. О, так що жалко сина. Ну, хорошо, хоч є наслідник, от, син, хоч внук мой Андрій. Побольше б таких було козаків, як у мене син, щоб не ховалися там по кущам, по маршруткам. Було б, ми вже давно б цих орків вигнали б, освободили б свою землю. Валерій тривалий час працював з Сергієм Шевченком в карному розшуку. Роботу свою хорошо робив. Нормальний, відкритий парень, порядочний. Коли він пішов в зону бойових дій? Я давно його не бачив. 14 років, вроді. Анна Кирилівна, що прийшла на поховальну церемонію, розповідає, її син воював разом із Сергієм і досі вважається зниклим безвісти. Його знайшли, мого сина не знайшли, вони разом були. 2 червня вони їх розбили, це до сих пор його знайшли, а в мене ДНК не зійшлося. В Слов'янському районі, вони з Бахмута виїхали. В Слов'янському районі десь там село Маяки, ну той, на той, то, ну, в тому радіусі. Після відспівування і прощання в церкві захисників поховали на алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми. Сумські підприємці виступили проти діючих тарифів на тепло, яке постачає їм товариство з обмеженою відповідальністю котельня північного промвузла. Вважають цей тариф необґрунтовано завищеним. Ті юридичні особи, які опалюються з котельні північного промвузла, вони платять за опалення майже в 3 рази більше, чим наш, ті, які опалюються від МТС. І таких цін по Україні немає. Це тільки наша котельня. Мені за грудень от нашій фірмі прийшов рахунок 91 тисяча. Це при тому, що ми сидимо на піводіті, у нас батареї є, ну, ледве живріють. Є розважальний центр, у мене 750 квадратів, із них опалюється частина, ну, скажімо так, 300 квадратів.
От. Ну, і є прилад обліку, по якому все конкретно, ясно і понятно було зрозуміло 20 років. Сьогодні йдуть якісь до нарахування, які зовсім ніякі ворота не йдуть, і ніхто ніякого пояснення не може зробити, щоб нам було зрозуміло. По приладам обліку, скажімо так, виходить 13-15 тисяч за листопад, мені пред'являють 80. Я питаю, обґрунтуйте, що і як, обґрунтування немає. Аби дізнатися, чому такі нарахування за теплову енергію, підприємці запросили на спільну нараду представників котельні Північного промвузла і Сумської міськради. Ми зараз піднімаємо питання, яка структура тарифу, що вони туди закладували, по якій ціні вони отримують газ, а по якій ціні вони нам виставляють рахунки. Тобто є якісь методики, але коли воєнний час, коли зараз всі виживають, і особливо ті підприємці, які нікуди не поїхали, вони залишилися в місті і платять податки і так далі. І оце треба їх задушити на корню, щоб і цих ще не було. Директор котельні Північного промвузла Олександр Резнік каже, що їх тарифи за електроенергію юридичним особам залишились на рівні тарифів 2021 року. Ми, враховуючи воєнний стан і город це підтвердив своїм рішенням виконавчого комітету, жодної копійки не підняли в цьому опалювальному періоді щодо вартості тієї теплової енергії, яка була і буде згенерована нашим підприємством. Аби ж зменшити собі вартість виготовленої теплоенергії, представники котельні, за словами Олександра Резніка, другий рік поспіль спрямовують до Сумської міськради інвестиційні програми. З метою збільшення енергоефективності провести заміну насосного обладнання будівлі хімводоочистки, а також другий рік поспіль спрямовуємо до Сумської міської ради інвестпрограму, куди намагаємося включити витрати, пов'язані з установкою лічильників на усі будинки, які перебувають у нас в обслуговуванні. На жаль, Сумська міська рада з цього приводу не йде нам на зустріч, нам дані питання чомусь не затверджують. Тому у нас немає змоги мінімізувати витрати, і тому складає така собі вартість виготовленої теплової енергії. Якщо ми не приймаємо, тому що вони не обґрунтували їх і не підложили підтверджуючі документи. Тому вони до сих пір не були прийняті. Якщо б були всі правильні проекти, договори під ці всі інвестпрограми, за які ми билися вже до його керівників, попередників, скажімо так, щоб обладнали 100% лічильниками всіх споживачів. До цього ж ніхто не хотів робити. А зараз це вже стало дуже тяжко, тому що споживачі розуміють, що зараз фактичне потреблення буде, і цифра буде гораздо більше, ніж те, що вони отримують. Чому тарифи Суми теплоенерго майже втричі менші за тарифи котельні Північного промвузла, Олександр Журба пояснює. ТЕЦ працює на вуглі, а КППВ працює на газу. Тому й собі вартість виробленої гігакалорії буде різна. Там 70% споживачів, і в них рентабельність друга, а тут 30%. Тим більше, що газ і ціна більша. Так, ви не при чому, другої ситуації не може бути. Я альтернативи хочу. Дайте мені або альтернативу, або якийсь механізм відключення. Да, а не монополія. Перевестись вам до другого постачальника можливо тільки, якщо ви будете надавати послугу на ті території, де надає послугу Суми теплоенерго або бізнес там вести. По закінченню наради підприємці створили робочу групу. Збираються надіслати запит в котельню Північного промвузла, аби документально отримати розрахунки складу тарифу і по якій ціні котельня отримує газ. Якщо відповіді не отримають, кажуть, звертатимуться в обласну військову адміністрацію. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, новини Суми. Взяти підозрюваного під варту, адже він може переховуватися від слідства, впливати на свідків або нищити докази. На такому запобіжному заході наполягала сторона обвинувачення. Мова йде про заступника голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Клеменчукова. Чоловіка підозрюють у заволодінні коштами, призначеними на відбудову знищеної інфраструктури Сумщини. Перебування підозрюваного на волі не дасть йому можливість знищити, спотворити або іншим чином якось
перекрутити зміст тих доказів, які на даний момент ще не отримані органом досудового розслідування. Запобіжні заходи, які є більш м'якими, в тому числі домашній арест, застава, особисте зобов'язання, порука, вони не усунуть ті ризики, про які я зазначив. Позиція слідства – не вмотивовані припущення, а не аргументовані докази, вважає підозрюваний. Чоловік зазначив, переховуватися від слідства не збирається, а взяття під варту розцінює як сімейну трагедію, бо має на утриманні дружину та двох малолітніх дітей. Якщо буде обраний запобіжний захід, як взяття під варту, для мене це особиста сімейна, це можна назвати трагедія, бо в мене дружина не працює, в нас немає ані родичів тут, ані няняк, нікого будь іншого, хто міг би знаходитись з моєю сім'єю. Я для своєї сім'ї і голова сім'ї, і кормілець. Крім того, висунута мені підозра також є необґрунтованою, оскільки я не вчиняв жодних дій, які підпадають під дію статті 191 Кримінального кодексу України. Прошу суд відмовити органу слідства у задоволенні висунутого клопотання. Прокурор Володимир Нікітченко просив суд призначити 1 400 000 гривень застави. Саме на таку суму, за версію слідства, було завдано збитків державі. Безпосередньо Кременчуков здійснював керування і організацію роботи департаменту капітального будівництва. Тобто саме він спрямовував всю роботу вказаного департаменту. Суго я вважаю, що підозра є обґрунтованою. З обґрунтованістю підозри Олег Клименчуков також не погодився. Про матеріали ж справи, зокрема про аудіозаписи розмов, що були зроблені в його кабінеті, сказав так. На 116 сторінках записано 24 розмови. З цих 24 розмов, які тут записані, до діяльності департаменту капітального будівництва відноситься половина. Інша половина – це діяльність архітектури, транспорту, а також якісь особисті розмови. В мене питання, на що вже за побутові розмови так само вони в протокол можуть лягати? Засідання в Зарічному районному суді Сум тривало 3 години. У результаті слідча суддя Марина Сорока винесла рішення. Олега Клименчукова під вартою не триматимуть. У якості ж запобіжного брали особисте зобов'язання. Чи оскаржуватимуть це рішення, визначиться протягом 5 днів, сказав Володимир Нікітченко. Олег Клименчуков зазначив, судом не згоден, запобіжний захід оскаржуватиме. Діана Крахматова, Андрій Кравченков, Олександр Сокол. Новини Суспільне. Суми. Підвішена книга. Така акція стартувала в обласній науковій бібліотеці. Кожен читач може на 1 тиждень підвісити свою найулюбленішу прочитану книгу зі своїм відгуком, тим самим заохочуючи інших читачів прочитати її. Василь Бібіков відвідує книгозбірню щонайменше 2 рази на місяць. Цього разу також долучився до акції. Цікавлюсь краєзнавчою літературою. Сам потрошку пишу. От і недавно подарував краєзнавчій бібліотеці свою книгу, яку написав про своє рідне село Новосуханівку. Я теж прийму участь у цій акції. От я підбрав собі поетичний збірник. Поетеса Надія Позняк популяризує своє улюблене видання «Українська хвиля». Це таке видання дуже, скажімо, важливе для Сумщини. В одному ряду з своїми 2 книжками я обов'язково акцентую увагу на цій книзі «Українська хвиля», тому що це важливо, українська книга. І вона, значить, тут і поезія, і усмішки, і для дітей оповідання. Патріотичних мотивів багато. Книги сучасних українських авторів в рамках цієї акції подарувала бібліотеці і Людмила Панкратова. Я хочу подарувати книги з власної бібліотеки сучасних українських авторів. Напередодні я дарувала книжечку Поспєлова «Стокгольм». Дуже цікаву книжечку. Вона зараз знаходиться на руках, люди її вже читають. Сьогодні я хочу подарувати книги Поліни Кулакової «Проти ночі» і Арта Антоняна «Тук». Впродовж 1 дня абонемент видає близько 100 книг. За словами завідувачки відділу Людмили Яценко, останнім часом шанувальників літератури побільшало. Акція «Підвішена книга» покликана популяризувати улюблені книжки та відкривати нових авторів. Це можливість завітати до нашої бібліотеки, до відділу і принести свою улюблену книгу, підвісити її з відгуком про цю книгу, щоб наступний читач її взяв і прочитав.
Нині у відділу абонемента 20 підвішених книжок. Акція триватиме до 14 лютого, Міжнародного дня дарування книг. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми. Він крутий. Він ще й сам не знає. Ну, треба повірити в себе. Так говорить тренер з армреслінгу Євген Літовцев про свого вихованця, чотириразового чемпіона області Олексія Жижу. Сам спортсмен про свої тренування розповідає. Потрібно було натренувати до цих змагань відведення, щоб не падала в мене кість. І своїм відведенням я держав його пальці, і приходилось мені розкручувати його пальці. І цим движенням пронації тренер мене навчив. Пронації відведення держав, і вийшло положити його, розкрити пальці. І за цього так вийшло. Цими вихідними у Ромнах відбувся чемпіонат Сумської області з армреслінгу. Олексій став там чотириразовим чемпіоном області серед дорослих у вазі до і понад 90 кілограмів на праву та ліву руки. Про плани на майбутнє каже так. Займався гирьовим спортом, потім зрозумів, що достатньо сил займатися з моїм тренером. І почав займатися професіонально. Почав вложити усіх в селі. Положив усіх в селі, взрослих, дядьків. Потім в Краснопільському районі зайняв перші місця, займав дуже довго. Потім поїхав вчитися в Суми. Леонід Валерійович мене запросив сюди, я познайомився зі своїм тренером і почав тут займатися професіонально. Дуже хочу виграти чемпіонат світу. І виграю по-любому. Треба до цього дійти. Просто іду, стараюсь. Тренер спортсмена говорить, Олексію все до снаги, треба лише працювати. Я йому ще до, як ми їхали туди, сказав, твоє перше місце. Тренуватись, все. Слухатись, тренуватись, все в нього вийде. Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Суми.